Люздорська дорога. На ділянці від площі Толбухіна до вулиці Героїв Крут на проїжджу частину впав стовбур багаторічного дерева. Дивом не постраждав при цьому автомобіль, що проїжджав поруч. На щастя, обійшлося й без постраждалих. Впало дерево, яке перекрило прямо всю проїжджу частину району Таїрова. Через це утворилися багатогодинні затори. Комунальні служби приїхали через 4 години і тільки зараз прибирають уламки. А от міському електротранспорту пощастило менше. При падінні гілки зачепили дроти контактної мережі, через що було зупинено рух тролейбусів маршрутів номер 7, 11 та 12. Поки робітники міськзелентресту та міськелектротрансу усували пошкодження, близько 3 годин рух транспорту на цій ділянці вулиці був паралізований. Об'їхати ділянку фізично було неможливо. Хто-то мог погибнути, це ж опасно. Тому потрібно, щоб власті міста слідили за цим всім, щоб акуратно за цим відносилися, тому що діти можуть ходити і все, що угодно може бути. Одесити кажуть, що причиною стала недбалість комунальників, які вчасно не спилюють сухі гілки та старі дерева. Тому що нікому ніякого діла немає. Тому що Одеса взяли там Гортранс, чи як воно називається, ну не займається нормально своєю роботою. Тільки через 4 години комунальники нарешті спромоглися звільнити проїжджу частину від стовбура. Рух було відновлено. Але для водіїв та пішоходів так і залишилося таємницею, чому комунальні служби міста одразу не прибирають потенційно небезпечні зелені насадження. Отже, у якому місті знов на них очікує деревопад, залишається тільки гадати. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.